COVID-19 не відступає. Про це свідчать показники МОЗ та заповнені лікарняні ліжка. Медики звітують, працюють понаднормово, проте ситуація з недугою не покращується. Четвер знову був складним. Просто під час огляду довелося рятувати найтяжчих пацієнтів. Сьогодні в обласній лікарні перебувають 120 людей з коронавірусною хворобою, 20 із тяжким запаленням легень у реанімації, 10 із них на апаратах ШВЛ, 5 породіль також із пневмоніями. З наступного понеділка в лікарні Мечникова відкривають додаткове відділення в терапевтичному корпусі, який наразі перепрофілюють для тих, хто захворіє на коронавірус. Близько 100 медиків щодня борються за життя людей, тому в Мечникова проводять спеціальні курси для лікарів інших спеціальностей, аби в разі необхідності ті прийшли на допомогу. Ми запускаємо все для того, щоб всі дніпряні могли отримати достойну допомогу і лабораторну, і лічебну, і діагностичну. Все ми настроєні на те, що ми обов'язково побідемо COVID, і у нас город повернеться до нормальної житті. Як приклад врятованого життя, Сергій Риженко привітав народного артиста України Василя Крачковського, який одужав. Він переніс дуже тяжку форму коронавірусу, медики зазначають, актор був на межі життя і смерті, але спільними зусиллями хворобу подолали. Пан Василь – мій колега, колись працював ведучим на 9 каналі, тож наші окремі вітання народному артистові. Так, як працюють медики в цих скафандрах, в этих от... Ну, это невозможно. Они делают все. Они подходят по 4 человека. Ну, я рад, что у нас медицина, пусть она государством не так оплачивается, и это очень жаль, очень жаль. Но люди высокопрофессиональные. Я знаю, что я был на грани. Да, это все произошло в театре, на спектакле. Заразила актриса, но это уже другой вопрос. И я не виноват, но я выжил. Спасибо вам большое.